відіскоп. Кілька тижнів тому стало відомо, що Заубер запросив двох пілотів – Маркуса Еріксона і Філіппа Насра. Так все виглядає, ніби команда робить останній такий подих, тому що Маркус Еріксон – це надзвичайно слабкий пілот, який в цьому сезоні програв абсолютно всім своїм конкурентам по кейтерам. В нього було таких 5. Філіппе Насер виглядає більш талановитим, але все одно тут все зробили гроші, величезні гроші, які прийшли до Заубера. Це надзвичайно велика проблема команди, тому що вони абсолютно їм начхати на те, хто буде виступати за них в майбутньому сезоні, аби були гроші на існування. Такого не було при Петері Заубері. Так, в нього були рентодрайвери, які платили за виступ, але можна пригадати, як Петер Заубер запрошував Вільньова у 2005 році. Ну, ще 2 роки тому в Заубера було 2 подіуми. Камуї Кобаяші і Серхіо Перес їх заробили, і це принесло команді величезний результат. З ним підписали контракт футбольний клуб Челсі. Відразу прийшли більш-менш якісь фінансові вливання, якісь спонсори. Без таких пілотів, без такого рівня пілотів, на цей результат просто нереально очікувати. І також хотів відмітити щодо Заубера, що вони дуже негарно вчинили по відношенню до своїх тест-пілотів. Гідо Вандергард і Сергій Сироткін витратили купу грошей на цю команду, а взамін отримали лише кілька практик по п'ятницям, які вони покатались за кермом боліду, типу, і все, ці гроші більше нікому не потрібні. Гідо Вандергард та Сергій Сироткін – ті самі грошові мішки, як і Еріксон та Насер, але просто ну, в них трошки більше досвіду за кермом боліду, і, можливо, десь та 0,1 секунди могла би відігратись. А оскільки Формулі 1 кожна десята важлива, вони повинні були за неї хапатись. Але 20 мільйонів Еріксона проти 12 Вандергарда просто не можуть разом співстояти. Відіскоп. Спортивне відео.